Ну, вікна зараз ми зробили по-іншому, тому що якщо з цегли, це простіше. У Запоріжжі відбудовують храм святих апостолів Петра і Павла, який зруйнувала російська ракета цьогоріч 9 серпня. Його настоятель, отець Василь, каже, тут вже залили фундамент, відновили стіни, зробили тах та встановили купол. Та вже в серпні ми почали от фундамент, ми почали підлили фундамент, проводимо зараз електрику, відновлена трапезна, теж вже робимо електрику. Отець Василь згадує, храм, якому було близько 20 років, після обстрілу був зруйнований вщент. Трапезна була зруйнована майже повністю. Храм ми розібрали повністю, бо не було що встановлювати. От, дзвіницю теж вон зруйнувало, купол треба буде міняти на дзвіниці. Побило тоді й старовинні ікони, каже священнослужитель. Деякі з них планують відновити. Тут у нас була алтар, проходив так. І коло алтаря була ікона всіх скорбящих матер. Теж старовинна ікона, теж була старенька в павутиню. Ми стекло зняли, поставили. Ця впала разом з стіною та побита. Гроші на часткове відновлення храму допомогли зібрати прихожани та Запорізька єпархія Православної церкви України, каже отець Василь. Фактично те, що люди мені чи приносили налічними, чи кидали на рахунок, це вже особисто, що скажімо, стосується мене, то вже поверх 150 тисяч пішло. А то, що ще платив владика, бо його теж був відкритий рахунок єпархії на відбудову наш храм, то я навіть поняття не маю, скільки там ще пішло. Як будуть кошти, плануємо проводити внутрішні роботи. Зразу якось гроші йшли, а тепер вже майже на рахунок нічого не приходить. Поки ж храм відбудовують, служби проводять просто неба. Відвідує їх і запоріжанка Клавдія Голованова. Я от рядом живу, я зразу в першу чергу як грохнуло. Я зразу так встала в вікно, глянула сюди, в сторону. Я зразу поняла, що церква все погибла. Помагали, звісно, здавали гроші. Ну, хто скільки змог, я не знаю. От ми тут служимо возле Христа. Служимо от всі неділі, всі праздники, все служимо. Так, і так будемо поки служити, поки буде тепло. Як вже, навіть якщо храм не закінчимо, то поки будемо в незакінченому храмі, якщо вже буде там дощі чи холодно, наскільки вітер, будемо служити в храмі в тих умовах, яких є. Дар'я Пасічник, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.